Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільну камеру для парковки від компанії Phantom, модель PC-12. Поставляється фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться камера. Камера абсолютно універсальна. Також дроти підключення виводу зображення, двосторонній скотч, гарантійний талон і інструкція. Камера з сенсором HCCD, роздільна здатність 800 на 560 пікселів, система кольорового зображення NTSC, кут огляду 170 градусів має дана камера, підключається на живлення 12 вольт з допомогою стандартних дротів. Має металевий корпус, повністю герметично заклеєна. Зараз ми камеру під'єднаємо до монітору і подивимось якість зображення, яку вона виводить. Але хотів ще додати, що на дротах підключення у нас є такі цікаві дві петлі. Тобто камеру можна використовувати не тільки позаду, але й попереду. Для того, щоб використовувати попереду, нам потрібно відключити дзеркальне зображення і також відключити паркувальні лінії. Для цього нам потрібно перерізати оці дві петлі. Зараз підключаємо камеру і дивимося на якість зображення. Так, камеру під'єднали до живлення, також до монітору. Бачимо, наскільки добре і якісно передає зображення дана камера. Паркувальні лінії, на яких також відстань до перешкод є. І по кольору можна орієнтуватись. При купівлі на камеру обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість камери ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.